страшно, але недорого. За таким принципом вже рік працює Вінницький муніципальний діагностичний центр. За цей час його відвідало понад 100 тисяч пацієнтів. Сюди на обстеження приїздять чи не з усієї України. Тому медики не лише діагностують недуги, а й займаються їх лікуванням. За технічним оснащенням центру може позаздрити будь-яка приватна клініка. Додатково закуплений біохімічний аналізатор, який надає можливість виконувати більшість біохімічних показників крові, більшість параметрів крові, в тому числі електроліти. Також діагностичні обстеження згортувальної системи крові. І зараз ми запровадили такі дослідження, як визначення гормонів крові і онкомаркери, які дають можливість визначити на ранніх етапах наявність онкологічного процесу в організмі людини. На сучасне обладнання в центрі грошей не жалкують, адже онкологія, як і решта складних захворювань, все частіше вражають українців. У нас досить багато було виявлено протягом року онкозахворювань і передракових станів. Це більше, ніж 260 пацієнтів таких, і майже 80 випадків туберкульозу. Причому туберкульозу не тільки легенів, а й інших сечостатевої системи, туберкульоз хребта і суглобів. На другому місці за кількістю випадків захворювання серцево-судинної системи. Лікарі кажуть, інколи люди навіть не здогадуються про їх існування. І якби не якісна та вчасна діагностика, щонайменше троє вінничан могли б померти. Пацієнти, які звернулися до нас самостійно за консультацією к лікарю-кардіологу, їм була проведена електрокардіограма, виявлений гострий коронарний синдром, тобто інфаркт. Тут же ми на себе викликаємо швидку допомогу і завдяки спільним зусиллям наших лікарів і лікарів швидкої медичної допомоги пацієнти були доставлені своєчасно в інфарктне відділення, де їм була надана допомога і вони, слава Богу, залишилися живі. Не меншу увагу, аніж діагностичному обладнанню, в центрі приділяють безпеці своїх пацієнтів. Саме тому придбали одну з найкращих в Україні систем стерилізації інструментарію. Після обстеження обробляється апарат, він занурюється в дану миючу машину, де задано комп'ютером час обробки, стерилізації. Він повністю, абсолютно стерильний, обробляється, потім він поміщається в даний шкаф, де він, скажімо, отримує кінцеву стерилізацію методом фарцування, висушування. Після року роботи в муніципальному центрі вирішили збільшити штат вузьких спеціалістів. Сьогодні їх 10, а вже до кінця року з'являться ще пульмонолог, ревматолог та імунолог. Окрім того, результати аналізів своїм пацієнтам медики відправлятимуть електронною поштою та запровадять запис до спеціалістів через інтернет.